Для роботи, навчання та творчості – це блокноти ФОПРОФІ з симпатичним дизайном, твердою картонною обкладинкою та приємними на дотик аркушами. Блокноти, в яких немає нічого зайвого – лише 64 аркуші у крапку для запису всього необхідного. Вони міцні, якісні та з приємним відтінком білого кольору. Писати на таких аркушах – одне задоволення. Блокноти з глянцевою ламінацією, яка не лише має класний вигляд, але й допомагає зберегти зовнішній вигляд обкладинки протягом всього періоду користування. Це компактні блокноти формату А5, які точно зручно носити з собою та не соромно показати іншим.